Повертаємося в студію для того, щоб сказати один одному ще раз. Добрий вечір. В прямому ефірі працює телеканал «Київ». Це про «Київ Лайв». Мене звуть Василь Климчук. І ми рухаємося в чергову годину нашого з вами спілкування. Я нагадую, що працює і телефон для прямого телефонного спілкування. Так що, якщо будете мати бажання поставити запитання, щось прокоментувати чи взяти участь у дискусії, абсолютно вільно себе почувайте. Дзвоніть, будемо говорити. Але якраз в цій годині традиційно ми говоримо про суто про політичні справи, які в будь-якому разі, але екстраполюються на все суспільство, на всю державу. І таким чином, говорячи про нинішній день, про вівторок, про 14 травня, слава Богу, повинні ми з вами констатувати, що Верховна Рада вже зранку відхилила 4 проекти постанов про скасування рішення парламенту про прийняття в цілому закону України про функціонування української мови як державної. Тим чином були усунуті перепони для підписання цього закону. І спікер Ради Андрій Парубій, ну ви бачили це і в столичних телевізійних новинах, підписав відповідний документ. Тим часом виконуючий обов'язки голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту Павло Пинзеник заявив, що комітет розгляне проекти постанов про призначення дати інаугурації новообраного президента на засіданні у середу 15 травня, тобто завтра. Про ці інші політичні події дня ми будемо говорити з гостями нашої студії. Задоволенням вам представляю Ігоря Алексєєва, народного депутата України, члена депутатської фракції політичної партії «Народний фронт», члена Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя, радника міністра юстиції України. Пане Ігоре, добрий вечір. І Валерій Гончарук, кандидат політичних наук. Пане Валерію, добрий вечір. Шановні, насправді цей тиждень, ну, обіцяв самого початку бути достатньо таким насиченим. Маємо початок пленарних засідань і пленарні, власне, засідання Верховної Ради, а перед тим ще мали і Погоджувальну Раду з кайданками, заявами, криками тощо. Завтра там приїжджають в облогу брати Верховну Раду ці автомобілі на європейській реєстрації. Люди чекають узгодження чи якогось розуміння, пов'язаного з датою інаугурації і так далі, і так далі, і так далі. І навколо цього ще є багато проблем, але, в принципі, давайте підведемо риску під законом про мови. Це все, да? Закон про функціонування мови, якби підписано Парубієм, тепер передається на підпис президента. Абсолютно вірно. І ми були свідками спроби заблокувати цей процес. Спочатку, якщо тими постановами, да, мать? Ні, навіть після постанови був ще позов до якоїсь громадської організації до суду, щоб думайтесь, щоб рішенням одного судді одноособово заборонити вчиняти будь-які дії спікером парламенту чи будь-якою іншою посадовою особою Верховної Ради України щодо підписання цього документу. Тобто розуміємо, що це була систематична, цілеспрямована спроба заблокувати цей процес. Дуже добре, що суд зрозумів і не пішов на ці провокації і відхилив відповідні звернення щодо забезпечення позову. Не заблокував цей процес. Сьогодні Верховна Рада в жорсткій відповідності до процедури, до регламенту, пройшла всі ці постанови, які блокували підписання цього закону спікером парламенту. Ми розуміємо, що будь-яке відхилення від усталеної процедури, будь-яке порушення, навіть на там, одну тисячну, це буде залізобетонною підставою для звернення до суду конституційного, тому що ми бачимо, скільки противників цього закону, скільки кроків було зроблено спроб, щоб все це загальмувати. Тому дуже важливо, що парламент і спікер витримав процедуру. Ми сьогодні пройшли ці постанови, вони були провалені, не були підтримані сесійною залою. Відтепер відкрилась можливість підписання, що Андрій Парубій зробив, вони підписані. Цей законопроект в адміністрації президента, тому ми очікуємо, що найближчими днями, годинами, до завершення тижня так точно. Да, я сподіваюся, що президент Порошенко до кінця тижня цей законопроект підпише, він буде невідкладно опублікований, набуде чинності, і ми поставимо крапку в цьому питанні. Я зрозумів. Відносно далі. Сьогодні очікувалося, що будуть говоритися якісь тези, пов'язані з інаугурацією президента, нового президента. Якби народ каже, що довго затягують, ну зрозуміло, що є
нормоване чинне законодавство, є якісь терміни і так далі. Ваше враження, ваше ставлення, відчуття процесу? Ви знаєте, а в нас же ж це як не перші вибори президента, і в нас фактично з 94-го року вже є традиція передачі влади від одного президента до іншого. Я, чесно, в історичному плані ніколи не пам'ятаю, що в нас виникали якісь дискусії, якого числа, в яку годину там має відбуватися ця інаугурація. Відбувалися в відведенні законодавством строки. Так? У нас законодавство в цьому контексті пише наступне, що не більше 10 днів дається Центральній виборчій комісії для визначення результатів, ну, по суті, ці строки були дотримані, і не більше 30 днів для того, щоб новообраний президент прийняв присягу на урочистому засіданні Верховної Ради України. А відповідності до строків, то це до 3 червня, в принципі, можуть визначатися дата. Чому, очевидно, виникла дискусія, якого числа саме буде це урочисте засідання? Багато хто зараз спекулює датою 27 травня, посилається на неї, що, мовляв, відповідності там до конституційних, там правових якихось норм і засад, президент має право розпуску парламенту. І тому багато хто говорить про те, що якщо інаугурація відбудеться до 27 травня, значить президент перше, що зробить, розпустить парламент. Якщо після, в нього буде значно менше конституційно-правових підстав. Я, чесно кажучи, в правовому плані ця позиція дуже хитка і дуже слабка, тому що, по суті, як там відраховувати закінчення повноважень діючої Верховної Ради, да, які строки, багато хто посилається на 27 листопада, хоча ці підрахунки абсолютно є некоректними. Тому що за великим рахунком нас Конституція визначає достатньо чітку дату, коли проводяться чергові вибори і парламенту, і президента. Це остання неділя жовтня 5-го року повноважень. Після того зрозуміло, що діюча на сьогоднішній день Верховна Рада автоматично свої повноваження не припиняє, коли відбулися вибори. Тому що там іде така сама логіка з такими самими підрахунками. 10 днів дається на підрахунок результату, не більше 10. Це не значить, що буде 10. Може один день бути. І так само не більше 30 днів для проведення цього засідання нової Верховної Ради України. І це так само не значить, що це буде на 30-й день. Тобто з якоїсь такої точки зору це може бути як там через день, через два, так може бути через 40. А я вам більше того скажу, що якщо не буде повністю обраний конституційний склад Верховної Ради, мається на увазі 2/3 депутатів, 300, то це засідання і не відбудеться. Буде діяти попередня Верховна Рада. Ну, ми кажемо так, знаєте, гіпотетично, якби, наприклад, там у нас явка була, що не обрали цих там 300 депутатів в мажоритарних округах, ще якісь там такі моменти. Ну, теоретично це може бути. Але насправді ми розуміємо, що от зараз дискутувати, яка дата, наголошувати на це, ставити якісь ультиматуми, що тільки там 19-го, чи тільки 20-го, чи тільки 28-го числа, це насправді не зовсім така конструктивна розмова, з якої точки зору. Якщо ми візьмемо в цілому 5 років діяльності діючої Верховної Ради, то сказати, що їхнє головне завдання – це визначитись з датою тієї інаугурації – ну, то це ж не буде зовсім справедливо. Це процедура, яка має відбутися, і вона відбудеться в конституційні строки. А що стосується там конкретних якихось чисел, дат, години, виходячи з якоїсь там незрозумілої логіки, дуже часто ірраціонального характеру, я думаю, що такі дискусії загалом дивіться, не красять дискурс, який зараз піднімається в політичній системі. Дивіться, з одного боку новообраний президент, що не знаю, чи конституційно його правильно так називати, чи неправильно новообраний президент. Як правильно називати, пане? Він не вступив в свої повноваження. з юридичної точки зору. З юридичної точки зору це обраний президент, оскільки вже можна це казати як доконаний факт, оскільки Центральна виборча комісія. Але без булави. Давайте. Я просто до чого? Окей. Я як правильно просто сказав, окей, новообраний президент, все домовився. З одного боку, він говорить про 19 число. Він записав одне звернення дуже серйозне. Сьогодні він, я навіть процитую, Зеленський назвав нардепів брехунами через тяганину з його інаугурацією. Це другий такий посил. З іншого боку, на різних, ну, в медійному просторі говорять, що кожен день перебування старої влади, це там сьогодні я почув від Купрія цифру в 50 мільйонів доларів щодня Україні обходиться і так далі. І яка в цьому контексті ситуація і настрої всередині Верховної Ради, у парламентського корпусу депутатського? Я розумію, що є різні думки, але якби є ж ядро. Продовження того, що Валерій сказав в контексті дати відрахунку. Так. Бо фактично, з його слів можна зрозуміти, що фактично навіть не 27 травня, а 27 квітня був дедлайн, коли можна розпустити. І багато, насправді, юристів притримуються цієї позиції, що конституційні повноваження, коли можна було розпустити парламент,
припинилися, закінчилися 27 квітня, оскільки приплюсувати 6 місяців – це дата виборів парламенту. Але навіть якщо брати там 27 травня, хтось навіть з окружного адміністративного суду сказав взагалі 14 червня. Тобто ми бачимо, наскільки є різночитання в такому важливому питанні. Але тут навіть ще важливий акцент, який колега не згадав, а він принципово важливий. Право, наголошу, право, а не обов'язок, він же не з'являється просто так, що... Це як конституційне повноваження президента, наприклад, як внести законопроект до Верховної Ради. У президента є лише три конституційні підстави, коли він має право не пізніше 6 місяців, а ми вже якби, є думки, що ці 6 місяців навіть спливли, вже спливли коли може внести. Коли не сформована коаліція після виборів, коли не можуть розпочатись засідання, коли не може сформований Кабінет міністрів. А цих трьох конституційних підстав, які б давали президенту новообраному чи діючому поки повноваження і можливості розпустити парламент, на даний час немає. Ті розмови, які точаться щодо можливості встановлення нібито судом, окружним адміністративним судом факту заднім числом, що нібито коаліції немає, є, ну, скажімо так, м'яко кажучи, такими хиткими, а якщо говорити відверто, не відповідають Конституції, тому що перше, пряме положення, суд не може втручатися в організацію роботи Верховної Ради за законом, а це є фактично організація. Друге, ми розуміємо, що тут єдиний, хто може цей факт встановити, це спікер Верховної Ради. Тобто, якщо ми хочемо йти по процедурі, будь ласка, спікер парламенту, заява про відсутність коаліції, далі конституційний строк на формування нової коаліції, якщо він сплив, тоді знову-таки у президента з'являється право, не обов'язок. Він нічого не порушує, не вступає в конфлікт ні з Конституцією, ні з іншими своїми зобов'язаннями. І мені просто цікаво, яка така гостра необхідність зараз взагалі вести і піднімати питання про дочасні парламентські вибори в кінці травня, на початку червня, якщо у нас за законом з кінця липня стартують строкові, чергові парламентські вибори. Мені було б просто, ну, і цікаво і мені, і я думаю, що суспільство було цікаво. Давайте послухаємо телефон. У нас немає виборів там через 2, через 3 роки. У нас вибори вже дуже скоро. Алло. Вітаю. Да, добрий вечір, слухаємо. Да, вітаю. Ви знаєте, ну, по-перше, тут, на мій погляд, дійсно, ми не поважаємо не тільки новообраного президента, але і ті 73%, які проголосували за нього, тому що дійсно починати треба щось доброго і позитивного в плані того, що піти на поступку, да, президенту новообраного, щоб він забажав якусь дату там, будь ласка, це, знаєте, те, як перше бажання. Тому оце тяганина, дійсно, вона не на користь, тому що це, знаєте, як пружина. Якщо довго, вибачте, стримувати, то вона, а потім відпустити, то вона ще потім больніше б'є. Тому вам вже буде потім важче з таким президентом працювати, тому що він це запам'ятає. Я боюся, що вам буде потім не переливки. Це перше. В першу чергу тим депутатам, які зараз є коаліцією. І друге, тут дуже важливо, щоб у вас не було спокус у нинішньої більшості коаліції урізати повноваження, тому що ми чітко, коли вибирали Зеленського, ми чітко знаємо, з якими ми його вибрали повноваженнями. Якщо ви хоча б одного повноваження позбавити, там, як деякі там говорять, там зменшити можливість або позбавити його можливість подавати кандидатуру там голови СБУ чи міністра оборони і таке інше, або через цю процедуру ускладнити. Це не варто робити, тому що народ вас просто не зрозуміє, це найкраще. Дякую. Дуже цікава думка, щоб просто не виникало в суспільстві наших телеглядачів непорозумінь.
Тут насправді важлива теза. Президент є абсолютно чіткі, прозорі і зрозумілі механізми для того, як сформувати і визначити порядок денний для Верховної Ради. Президент анонсував ряд законопроєктів, які він готовий ініціювати після вступу себе в посаду. Повноважень. Повноважень. Там і про президента, і про процедури імпічменту, і про скасування недоторканності. Він визначає ці законопроекти. І виборчі, нові виборчі. Багато там законопроєктів, було там до 10 таких законопроєктів, які визначають основи народовладдя. А ці законопроєкти президент може визначити як невідкладні, сформувати порядок денний для Верховної Ради, і Верховна Рада зобов'язана буде їх визначати. Нікуди Верховна Рада не дінеться. Якщо законопроекти правильні, якщо законопроекти направлені на ті тези, які ми почули, я сильно сумніваюся, що Верховна Рада не буде їх підтримувати. Щодо урізання повноважень, ми чули якийсь законопроект, який ініційований Самопоміччю, який незрозуміло звідки взявся, і по окремому з них є питання, але враховуючи, і знову ж таки, це до питання інаугурації, питання до дати інаугурації, і все підв'язано також і під календарний план роботи Верховної Ради. Тому я не бачу таких перспектив і ризиків, що парламент щось зможе ухвалити, що урізає повноваження, враховуючи, що зараз вже там, середа, четвер, ми наближаємось до дня інаугурації. То ще ж не знаємо, який це день. Він, в принципі, наближається. До 3 червня інаугурація відбудеться. Ну, тому тут питання в тому, що навіть якщо, хоча я сильно сумніваюся, що Верховна Рада щось проголосує, ці законопроекти не будуть підписані, і ризиків, що якісь будуть конституційні повноваження президента ліквідовані, я взагалі не бачу. Чому? Тому що і тут ключова принципова теза. Повноваження президента визначені в Конституції. Конституція, процедура зміни Конституції – це мінімум 7-8 місяців. В нас є телефонний дзвінок ще на цей момент. Пане Лорі, маю до вас запитання. Алло, алло. Добрий день, Ігор Степанович, Київ. Да, добрий вечір. Спочатку, да, вже вечір, репліка. Цікаво, пане Лисєнко розказує про, які може подати закони, президент, проекти. Ви ще скажіть, може він через вас, вам доручить, а ви вже їх подасте. А він поки буде ждати, поки його інаугурують. Послухайте, ви вроді казали, що ви юрист. Ну дайте можливість людині. Це раз. По-друге, ви знаєте, мене неприємно вразив, я повернуся до понеділка, погоджувальна рада. Оце нормально, коли відкриває погоджувальну раду, через 3 тижні гуляк ваших, голова Верховної Ради, і даже слова не сказав про те, що відбулися в країні вибори, що пройшли чесно, що ніяких проблем нема, що треба вирішувати питання інаугурації, що була зустріч з президентом, з кандидатом, який, вірніше, вже обраним 7-го, здається, числа. Чи як це розуміти? Ну, в принципі, все зрозуміло. Є 2 категорії. Одні, які не хочуть боятися цих досрочних, то це Бурбак уже сьогодні прямим текстом сказав, поэтому не надо. А є ті, які готові прийняти ці вибори. Але головне не це. Ви мені скажіть, що, чому ви так відноситесь до майбутнього? То, що вам, я от бачу, останнє скажу таке, народ вже прорепетирував, як можна вигнати з країни негідного президента. Я вважаю, що буде правильно, і ви до цього ведете, Алексєєнко, і ви особисто, що коли народ прорепетирує, як вигнати Верховну Раду, оце буде тоді крапка. Спасибі. Ну, давайте так, да, щоб ми не переходили тут на особистості. Це дуже важливо. Треба ж розуміти, що Верховна Рада чи Кабінет міністрів, вони не є філією адміністрації президента. І президент, в принципі, може співпрацювати з Верховною Радою, успішно співпрацювати, в тому випадку, коли він має більшість. Більшість, очевидно, він буде мати після того, як відбудуться вибори. Або, може, і не буде мати. Тому що, давайте згадаємо 2014 рік, там 2014-2004 рік, да, коли був Ющенко президентом, в нього був такий період, коли він не мав більшості в парламенті. І навіть він не міг своїх міністрів там затвердити. Така форма державного правління.
Якби ми були, наприклад, чистою президентською формою державного управління, як у Сполучених Штатах Америки, там президент самостійно формує свою адміністрацію. І, кабінет адміністрації, це так, як уряд, так. І парламент, Конгрес США ніякого відношення не мають до цього формування. Сам президент визначає, хто буде на яких посадах, сам відповідає, з іншого боку, а там президент не має права розпускати парламент. Да? Що в нас так само дуже часто зловживають наші президенти, говорячи. Розумієте, питання в тому, що, ну, умовно кажучи, відбудеться інавгурація. Нам може відбутися будь-яке число, там, 19-го, завтра Верховна Рада прийме рішення про те, що післязавтра провести інавгурацію. І буде ця інавгурація. Це ж не значить, що всі ініціативи будуть автоматично підтримуватися у парламенті. Тому що для того, щоб політичні сили підтримували ті чи інші ініціативи, очевидно, треба узгоджувати ці ініціативи. Треба, очевидно, шукати якісь певні компроміси. А для того, щоб, наприклад, запропонувати своїх людей в кабінет міністрів, то їх формує не президент, не президентська більшість, а більшість формується під кабінет міністрів, під прем'єр-міністра. І фактично виходить так, що дійсно в нас конституційно дуже складно забрати президента повноваження, наприклад, подавати кандидатуру керівника Служби безпеки України, подавати кандидатуру міністра закордонних справ, міністра оборони, подавати кандидатуру голови Нацбанку, генерального прокурора. Але ж справа в тому, що подаючи ці кандидатури, ніхто не зобов'язується, ніхто не гарантує, що депутати зобов'язані ухвалювати кандидатуру. Можуть відхилити, можуть прийняти, можуть не прийняти. Потім, коли ми, наприклад, кажемо про голову Нацбанку, а автоматично голова Нацбанку не йде в відставку, коли приходить новий президент. Тобто його призначають на певний строк, і він діє в відповідності до того контракту. Тому, щоб не складалася така ілюзія, що прийшов новий президент, і він в цей період стає якби над законом, над будь-якими рішеннями, над парламентом, над кабінетом міністрів. Безумовно, він має свою легітимність внаслідок президентських виборів. Але цю легітимність для того, щоб отримати реальні механізми здійснення влади, треба втілювати через вибори до Верховної Ради. Наскільки зараз є питання критичності провести вибори до Верховної Ради через 2 місяці, в липні місяці, чи через 6 місяців, як цього вимагає Конституція, я критичності насправді не бачу. Що поганого в тому, що зараз от фактично новообраний президент, якому абсолютно там довіряють виборці, буде діяти, буде пропонувати свої кандидатури, буде пропонувати свої програми. І через півроку він абсолютно переможе на виборах, і там виборці, багато прихильників, переконаються в тому, що діючі політичні сили є абсолютно фактично там недієздатними. Треба голосувати за цю політичну силу «Слуга народу», конструктивну політичну силу, яка має чітку програму виходу з кризи, чіткі мають там пропозиції, і фактично наслідок цього буде. Тому не треба робити трагедію з речей. Відповідності до того, знаєте, як трагедію того, якого буде це числа, в яку годину прийде дійсно новий президент, інавгурація відбудеться, треба так розуміти, що чому у нас виникли оці неузгодженості. От Сполучені Штати Америки, я закінчу, про які я вже згадував сьогодні, в них достатньо чітка дата. 20 січня інавгурація. А з 1933 року до 1933 було 4 березня. І ні в кого ніяких дискусій не виникає. У нас чіткої дати немає. Якби в нас на рівні Конституції, законодавства була чітка дата, після 30 днів рівно, після 20, після 10 днів, тоді б дискусії так само не виникала. А так ми спекулюємо, невідомо на що, і насправді в цьому абсолютно немає ніякої проблеми. Пане Ігоре, я зараз, з вашого дозволу, прийму телефонний дзвінок, ми послухаємо запитання, потім перейдемо на рекламу. А якщо вам не складно, ви могли би перевірити цю інформацію? Бо це просто, на власні джерела люди посилаються. Я поки що не хочу оприлюднювати на широкий загал. Алло. Так, добрий вечір, слухаємо уважно. Добрий вечір. Да. Я хочу сказати, що у нас є закон 30 днів, в який можливо вкластись, і чому пан Зеленський, наш президент, робить з цього шипучку, яку кидає в суспільство, йому це вигідно сьогодні. Це ж не а-ля 95-й квартал. Він не володіє українською мовою, він сорочно учить українську мову. Він не володіє ситуацією такою складною. Він зараз її вивчає. Дайте йому можливість. А те, що він закидає оцю шипучку в людей і цим щось підводить, я не розумію. Це
Це стидно. Це сором. Дякуємо, дякуємо. Це те, що я хотів би поговорити відносно моделі поведінки новообраного президента. В чому сенс? Якби це тиск чи показ якоїсь сили, перспективи і так далі. Але про це ми поговоримо акурат після реклами. Буквально 2 хвилини, не перемикайтесь. Повертаємося в студію і ще раз нагадую, що в прямому ефірі працює телеканал «Київ». Це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. У нас в гостях Ігор Алєксєєв і Валерій Гончарук. Перед тим, як ми перейдемо до Конституційного суду України, все ж таки, в чому родзинка, на вашу думку, поведінкової моделі новообраного президента? Чому саме так він себе поводить? Що дозволити, я відреагую, враховуючи, що і попередній телеглядач... Тільки не забудьте про моє запитання. Абсолютно, не забуду. Знаєте, ось позиція перша. У нас парламентсько-президентська республіка, і не потрібно про це забувати, що є ряд повноважень, є законодавчі вимоги, які є на відповідальності парламенту. Не подобається такий порядок, давайте говорити про зміну порядку закону, нехай Центральна виборча комісія визначає дату, або ця дата буде визначена апріорі вже в законі, але допоки часу у нас є регламент, який говорить про те. Я абсолютно там можу погоджуватись, не погоджуватись. Мені не подобається дата 19 число принципово, бо це траурні заходи і, ну, саме 19 числа особисто я не підтримую. Є багато інших дат. У нас по закону 30 днів – це до 3 червня. Я не в якомусь там регламентному, не інаугураційному комітеті. До мене є претензії, що я якимось чином затримую. Буде постанова винесена в зал, вірте, я за неї проголосую. Тут немає ніяких застережень, що я якимось чином це питання якимось там зволікаю чи не підтримую. Ну, а поведінка Зеленського тисне на депутатів чи ні? Ну, як реакція, ну, чисто по-людськи там чи... Знаєте, по-людськи я, як парламентар, маю свої обов'язки, маю свій блок відповідальності. Я, чесно скажу, не звертаю сильну увагу на те, якісь відеозвернення чи лінію поведінки. У парламентарів, якщо хтось там думає, що парламентарі нічим не займаються, є законодавча робота, є важливі питання по напрацюванню законопроєктів. І те, що сьогодні нарешті ми ухвалили в кінцевому вигляді закон про державну мову, я вважаю, що є великою перемогою всього парламенту, всіх тих, хто голосував за цей законопроєкт, в тому числі мене особисто. Щодо Конституційного суду... Чекайте, зараз давайте ми це окремий блок завершимо з цими перипетіями, новообраний президент парламенту, я так розумію. У нас телефонний дзвінок. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Это Константин, Киев. Да. Мне очень нравится ситуация, которую вы рассматриваете, которая сложилась с избранием Зеленского президента. Вы понимаете, Украина проголосовала против Порошенко, а Зеленский – это вымышленный образ. Он не имеет сейчас политической окраски. Понимаете, в чем дело? Но уже четко понятно, что националистическая идеология завела Украину в тупик. Поставила ее перед фактом войны, разрухи, экономического, как говорится, разорения. Сейчас пане необходимо... Костянтине, вы питание ставьте, ну, как бы без пропаганды. Украина на левое движение. Да. Ну, це... образом... Так. Ну, ми... Запитання ваше. Без пропаганди я хочу, тільки. Щоб ви оцінили мою точку зрення. Та ми оцінюємо, ви вже ж не перший раз дзвоните, ми оцінили її. Можливо, у вас в цьому контексті, от те, що ми обговорюємо, є запитання, користуючись нагодою, що тут і народний депутат є, і людина політологічного гатунку. Є запитання чи ні в цьому розумінні? Чи вам щось не подобається? Чи... Алло. Добре. Давайте тепер перейдемо до однієї сенсаційної речі. Про неї багато говорили минулого тижня, але якби зійшли на нівець, хоча говорили, якщо так станеться, то можуть бути питання, проблеми і так далі. На цей момент стало відомо, що Конституційний суд проголосував за звільнення свого голови. І це означає, що на сьогоднішній день, на цю секунду, Конституційному суді немає голови. І якщо додати інаугурації не буде обраний голова, тоді, згідно Конституції,
приведення до присяги президента буде під питанням, тому що там чітко написано, що приводить голова Конституційного суду. Не особа, що заміщує, не старший за віком, не заступник, не виконуючий обов'язки, а суто голова Конституційного суду. І от, пане Ігоре, юридична колізія, чи що це? І, як ви гадаєте, через що так повелися з паном Шевчуком? Тим більше, в контексті сьогодні ж, ну, сьогодні я фігурально говорю, люстрація, там, декомунізація в Конституційному суді тощо. Чи якось це взаємопов'язано? Чи зустріч з Богданом його якось спонукало до цього? Про якісь ймовірні зустрічі не буду коментувати. Ну, свічку не тримав, не знаю, відбувалося чи ні. Але якщо, знову ж таки, ця інформація підтверджується, думаю, Конституційний суд офіційно про це повідомить. Якщо таке рішення відбулось, було б дуже цікаво і правильно, по-перше, запитати у відповідної комісії з етики регламенту Конституційного суду, що стало підставою для фактично дисциплінарного... Став висновок комісії з регламенту та етики, яка правильно знайшла в його роботі системні істотні порушення. Ну, було б цікаво почути... Так. Конкретизацію, так? Конкретизацію, це перше. Що це за системні одноразові грубі порушення? І було б теж цікаво мотивацію 12 суддів. Так, да, 12 з 18. 12. Ну, закон вимагає дві третини. Угу. 12 суддів, які підтримали це рішення. Це перше, тому що закон визначає таку процедуру. І я вважаю, це добре, що колектив може в певній мірі самоочищуватись і реагувати на якісь порушення, якщо вони є. Для цього є відповідні процедури. Щодо якихось, знову ж таки, можливих ризиків для блокування інаугурації, я взагалі їх не бачу. Чому? Ну, позиція перша. Так. Я дивлюсь так, що Конституційний суд в цій ситуації так само може невідкладно відреагувати. Ніхто їм не забороняє, умовно, навіть завтра, завтра-післязавтра зібратися і це питання вирішити, або обрати нового голову, або в контексті наближення дати інаугурації визначити, що це може виконати цю функцію, або старший за віком, або виконуючи обов'язки. Тобто в цьому питанні я не бачу взагалі... А те, що в Конституції написано, що там тільки голова Конституційного суду, чи не будуть потім позови якісь, звинувачення, що, мовляв, не дуже за процедурою? Ну, знаєте, якщо вже настільки конспірологічно вигадувати, то за такою логікою можна сказати, що завтра Верховна Рада не прийде на засідання. Всі 20 днів до 3 червня і не буде визначати дату засідання. Ну, ми ж не можемо зводити всі процедури і все життя до абсурду. Я не думаю, що така ситуація взагалі ставить під ризик процедуру інаугурації. Вона буде дотримана згідно конституційних приписів щодо обов'язковості участі представника Конституційного суду на церемонії урочистого засідання. Вона буде дотримана, і цей процес пройде відповідно до Конституції, до закону. І ризиків, що хтось буде потім оскаржувати, ну, я сильно сумніваюся, що ми зайдемо в такий процес. А якщо можна, характерно, що оскаржувати буде де? В Конституційному суді. Тому що виходить так, що саме Конституційний суд має право і повноваження коментувати, давати оцінку конституційності чи неконституційності тих кроків. І те, що вони проголосували за відставку чинного голови суду Шевчука, очевидно, ну, дає їм такі підстави, тому що вони самі є конституціоналістами. І я так думаю, що вони знайдуть абсолютно в Конституції визначену форму відповідності до нашого законодавства, щоб процедура прийняття присяги новообраним президентом не викликала достатньо багато запитань. Знову ж таки, якщо запитання виникнуть, то вони будуть звертатися до цього ж самого Конституційного суду, який ухвалив це рішення. Що стосується Шевчука? Насправді проблема. Там вона вже була озвучена достатньо давно. Ну, так, це ж тема. Він насправді ж, ну, недовго з одного боку був головою Конституційного суду, там буквально рік чи трошки більше, ніж рік. Спочатку з'явився лист трьох суддів. Там прізвище зараз не будемо називати, тому що це не настільки принципово. І вони, в принципі, в цьому листі винесли оце сміття зі зби, як говорять там в цьому випадку росіяни. І чому? Що закидали? Закидали те, що фактично стагнація роботи, що він на роботу там не ходить, не відвідує, не вважає це за доцільне. А справи не розглядаються.
справи розглядаються в ручному режимі. Тобто, який хоче, який не хоче, розглядає, не розглядає. Сам визначає, кому їх подавати. І насправді закиди те, що він не зміг організувати роботу Конституційного суду, зловживає своїми повноваженнями і багато там таких інших речей. Давайте так говорити, що судова гілка влади – це самостійна гілка влади. От в них, якщо виникли якісь там претензії, неузгодженості, вони цілком мають право. При тому, що ми не кажемо там, що, знаєте, якась більшість, меншість, якісь клани. Якщо дві третини суддів ухвалюють таке рішення, значить, швидше за все, що там дійсно були дуже-дуже серйозні проблеми. Нова новина. Судді Конституційного суду проголосували за ставку Шевчука і призначили нового голову Конституційного суду. Вже призначили нового. Новини оновлюються. Значить, тоді взагалі розмова про ризики інаугурації взагалі знята з порядку денного. Це оновлюється. Ми ж практично в режимі онлайн. Єдине, що ми можемо зараз дискутувати, і насправді це цікаво, бо практики такої в Україні не було, коли Конституційний суд висловлював недовіру і звільняв голову Конституційного суду. Звичайно, це цікаво з інформаційної точки зору і мотивація. Але ми бачимо, що це красномовна відповідь про те, що ніяких... Ну, ви розумієте, наскільки це важливо і для програми, і для глядачів. Ви правник, ви член комітету з питань правової політики і правосуддя, і тут така ситуація. Ну, гріх було б не використати і ваш коментар, в тому числі, до цієї проблеми. Отже, ви не бачите нічого, якби, незрозумілого від ставці Шевчука, як такого. Давайте так. Нас от з 2014 року були сформовано дуже багато абсолютно нових різних відомств. Була сформована НАЗК, було сформовано НАБУ, було сформовано ДБР. І так далі, і так далі. САП можна згадувати. А були призначені нові кадри на різні посади. Зараз був вже сформований антикорупційний суд. Так? І очевидно, що до багатьох тих, хто очолив ті чи інші органи, новообрані, які там йшли з новими гаслами, є дуже серйозні питання. Тому що що ми мали, наприклад, з Корчак, з керівницею НАЗК? Її ніхто ж прибрати не міг. Тому що таке законодавство, так? А там була системна проблема. Тому що НАЗК, як орган, він не працював. Він в ручному режимі вирішував, які справи там вирішувати, які не вирішувати. І я не виключаю, що внаслідок цього могли потрапити в органи судової гілки влади, в інші органи, абсолютно різні люди. І в тому числі ті люди, які за своїми компетенціями, не здатні займати такі посади. Так, це серйозна проблема, ми з цією проблемою зіштовхнулися. І я думаю, що дійсно повинно пройти декілька отаких, знаєте, поколінь, змінитися керівників і НАБУ, і САП, для того, щоб ми отримали абсолютно працюючі органи. І це питання так само до Конституційного суду, тому що цей орган завжди був своєрідний. Він свого часу приймав рішення про те, що Кучма має право третій срок бути, тому що 1+1 – це не два, це півтора. А цей же Конституційний суд ухвалив рішення восени 2010 року, що насправді Конституцію він скасував і повернувся до Конституції 96-го року. Тому є дуже багато запитань. І дійсно, там повинно відбутися певне очищення цієї структури. Але, знову ж таки, будемо сподіватися, що якщо вони навіть всередині себе мають можливість і потенціал очищатися, то це позитивно. А як формується Конституційний суд? Там квоти якісь? Ну, Верховна Рада там призначає? Це конституційна процедура формування суддів Конституційного суду. Президент, Верховна Рада і з'їзд суддів формують по 6 представників, які призначаються. Тобто ми розуміємо, що це... Широке представництво від різних органів влади і визначено суто Конституцією. А от ще така історія з правоохоронцями, оцей скандал, не скандал, дискусія відносно цього Джуліані, який юристом Трампа є, який їхав чи не їхав в Україну, Луценко, посол Сполучених Штатів, там списки і так далі, і так далі. І каже, що зараз в Україні, типу, лежить ключ до виборів в Сполучених Штатах Америки. Що це за ситуація? Ну, я би, знаєте, не переоцінював. Луценко, який говорив, що там в посольстві на своїх чужих ділили. Дивіться, я би не переоцінював вплив в цілому України, українських політиків, на те, що відбувається не лише в Сполучених Штатах Америки, а в цілому світовій політиці. Зрозуміло, що Сполучені Штати Америки, там є різні команди, є республіканці, є демократи. Вони мають різні там механізми, вони намагаються впливати, відстоювати свою політику, робити якісь ставки. Але в цілому, якщо ми думаємо, що для Сполучених Штатів Америки саме Україна є якимось пріоритетом,
і саме ми визначаємо зовнішній вектор США, то це наша глибока помилка. В принципі, так, я думаю, що позиція США, Європейського Союзу після виборів президента до України не зміниться. Але тут важливо, щоб позиція України не змінилася. Тому що коли ми задаємо риторичне питання, а чому ж ми не члени НАТО, так ми самі повинні собі сказати, що чому ми не члени НАТО? А тому що ми не проводили абсолютно послідовну політику. Коли один президент каже, що давайте вступимо в НАТО, а наступний каже, що давайте ні, не будемо вступати. І в нас так було через президента. І коли Україна буде проводити абсолютно послідовну, зрозумілу, прогнозовану політику, я думаю, що тоді не буде нас таких зовнішніх ризиків, тими, що ми зіштовхнулися реально в 2014 році, коли почали задавати питання, а де ж цей той Будапештський меморандум, чому ж це нас ніхто не підтримав, чому ж ми залишилися наодинці з російською окупацією. Тобто ви теж вважаєте, що от ця заява цього Джуліані, що у Зеленського окупалися вороги Сполучених Штатів Америки, немає ніякого значення? Я розумію прекрасно Луценка, генерального прокурора. Я розумію там Лещенка, як політика, який намагається позиціонувати себе як вже представник нової команди. Mm-hmm. Тільки оця нова команда чомусь не хоче позиціонуватися під Лещенком. Тому що зараз відбувається гра в тому, щоб зберегти своє місце на чільних якихось політичних позиціях вже, ну, навіть там не зараз, а через півроку, да? Коли будуть... В політичній квартирі, yeah. яка є, щоб кожен був. І кожен намагається таким чином з одного боку підняти свою значимість, що от він визначає зовнішню політику США до України. Ну, воно так виглядає. Ну, вибачте, та ж книжка амбарна, ну, це ж так само, це ж не є якимось юридичним документом. Це абсолютно, ну, апеляція до того, що десь хтось там, хтось якесь прізвище прочитав, якийсь підпис побачив. Це ви думаєте, що це емоційність більше тут? Це більше намагатися там винести свою значимість в зовнішньополітичних процесах і в тому числі внутрішньоукраїнських процесах. Давайте почекаємо там півроку, коли ми сформуємо вже нову коаліцію, новий уряд, коли президент чітко сформулюють свою зовнішньополітичну орієнтацію, політику, чого насправді зараз немає. І тоді ми можемо казати, аналізувати. А так казати, що ми там впливаємо на обрання Байдена чи на обрання Трампа, це, ну, якби перевищення власної значимості, ну, в цілому світовому процесі. Пане Ігоре, сьогодні, ну і вчора на Погоджувальній раді, ну, в контексті всіх процесів, що в раді відбувається, більшість, не більшість, коаліція, не коаліція. Як сприймають ваші колеги пропозицію, ну, я б так це назвав, пропозицію Юлії Тимошенко про подивитися в бік створення нової коаліції і якби збереження парламенту як такого? Сьогодні була достатньо емоційна, в неї був виступ на трибуні, там все втрачаємо, треба зберігати і так далі. Чи достатньо тієї конструкції, яка існує на сьогоднішній день? Про яку говорять, що її не існує? Ну, якщо чесно, я так трохи не вловив зміст і мотивацію якби цього виступу, особливо в деталі не вдаючись, але... Вона каже, давайте будемо збиратися і робити коаліцію нову. Ну, не розумію тезу. Батьківщина вийшла свого часу з коаліції. Хоче повернутися в коаліцію, яка зараз є чинна, яка функціонує, яка ухвалює закон. А ви свідомі, що вона є, ця коаліція? А її ще немає? Я свідомий по тій роботі Верховної Ради, яка і по тим законодавчим ініціативам, mm-hmm. які кожного тижня ухвалює Верховна Рада. Законодавчі ініціативи, які в інтересах і на користь українського народу. Багато їх, і закон про державну мову, який комусь не подобалось, mm-hmm. що парламент місяць часу витрачав на таке рішення і на розгляд цього питання. Я вважаю, що це дуже фундаментальне, дуже знакове рішення, і ми проголосували. Зараз парламент так само не повинен зупинятися, хоча є дуже високий ризик і бажання, особливо в умовах нестабільності, в умовах розмов про можливі дочасні вибори. І взагалі початку виборчого процесу максимально зупинити роботу Верховної Ради, зупинити ті законодавчі ініціативи, які потрібно ухвалювати. А я хочу нагадати, що 15 червня – це дата подачі бюджетної резолюції урядом, фактично старт роботи над державним бюджетом на 2020 рік.
І парламент, я не особливо думаю про такі речі, ніж про якісь там імовірні розпади, розклади чи якісь заяви про те, що давайте щось сформувати. Парламент повинен допрацювати свої конституційні повноваження, свій конституційний термін, на який, хочу нагадати, був обраний народом України. Якщо хтось хоче нав'язати думку, що нібито у парламенту є низький рівень довіри, ну це трохи, певно, небезпечна теза. Бо, знаєте, від любові до ненависті дуже швидко. Один крок. І, знаєте, якщо ми легітимно обраного президента, а президент, ну і будь-який, може робити якісь непопулярні рішення, рейтинг може падати. А наше суспільство, так як закладає вимоги і очікування від президента, то фактично президент в певній мірі і заручник цих відсотків цього рейтингу. Бо завтра його будуть запитувати, починаючи від тарифів і закінчуючи відсутністю світла в під'їзді. Якщо ми будемо з таких позицій говорити, що а завтра рейтинг впаде, давайте, вибачте, дочасні президентські вибори чи щось переобирати, це теж неправильно, це небезпечно і це теж те, куди, якщо може завести Україну, абсолютно небезпечні. Але з огляду на все ж таки цю заяву і ці чутки, щоб ну не чутки, розмови, аналізи, які говорили про канцлерську модель, якби вам не виглядає це якийсь крок в цьому напрямку? Чи бажання зробити крок? Чи спонукати когось зробити крок? Я просто дещо прокоментую. Перше, рейтинг довіри чи недовіри не є конституційною підставою для розпуску парламенту. Так. От якщо ви ведете конституційну підставу, щоб ми провели соціологічне опитування, і це є підставою, тоді нема питань, абсолютно. А значить, далі, якщо ми говоримо от про функціонування існування коаліції, то є дуже два простих способи. А для того, щоб сказати, що коаліції не існує. Так. Перший спосіб – це зберіть 226 підписів і сформуйте нову коаліцію. Другий – це висловіть 226 голосами недовіру діючому уряду. І таким чином ви так само підтвердите, що ця коаліція відсутня. Всі інші слова, всі інші речі – це політична гра. На що розрахована політична гра зі сторони Тимошенко і багатьох інших? Тимошенко вже розпочала виборчу кампанію. Парламентську виборчу кампанію. І вона грає в тому полі, що вона каже, що я готова на співпрацю з новообраним президентом. Кого Тимошенко бачить в цій парі з Зеленським? Очевидно, бачить як ядро нової більшості, як прем'єр-міністр. Чи є чітка позиція з цього приводу в Зеленську? Нема чіткої позиції. І очевидно, що говорити про те, хто війде наступну коаліцію, хто не війде, будуть за результатами виборів. Зараз, коли Тимошенко має 20 депутатів, ну, сформуйте з 20 депутатів, плюс іще там Купрія і Савченко, а більшість 226 голосів. Якщо не можете цього зробити, ну то вибачте, дочекайтеся чергових виборів. Хочете позачергові, нехай там будуть позачергові, якщо дійсно там під це є конституційні підстави. І потім вже за результатами виборів буде нова коаліція, буде нова більшість. І в нас за законодавством, за конституцією, не обов'язково, що вона буде пропрезидентська. Це так само треба розуміти. Ну, маємо досвід. Ми да, маємо досвід. Це так само може бути достатньо велике розчарування, що президент може опинитися в меншості. Кінець, оскільки я вже, бачите, і будильник дзвонить, щоб пора закінчувати, але кілька в нас хвилин ще залишається на цей момент. Як, на вашу думку, яка найбільш вирогідна дата проведення інаугурації? Я думаю, просто ну, велика кількість глядачів чекають цю цифру, дату, число і так далі. Ну, от реально, об'єктивно, зі свого досвіду. Знову ж таки, щоб я не якийсь... Не оракул, абсолютно. Мені, це аналіз, чесно, просто аналіз. Це ж не те, що ми там кажемо, так от він сказав. Знову ж таки, мені абсолютно не принципово, яка буде дата. Ми висловили застереження щодо недоречності 19-го числа. Так. Я знаю, що там чи 6-7 постанов, в тому числі і по іншим датам. Завтра буде регламентний комітет. В четвер буде голосування. А ваша думка? Дата не має абсолютно об'єктивного підґрунтя, яка вона буде, тому що якщо переважна більшість політичних сил готові до позачергових виборів, секунд. То дата буде до 27 травня.
Отака от ситуація і таке бачення. Я дякую за розмову, панове. У нас в цей момент був Ігор Алексєєв, народний депутат України, член політичної партії «Народний фронт», член комітету Верховної Ради України з питань правової політики і правосуддя, радник міністра юстиції України. І в цьому контексті було дуже важливо поговорити про події, які виникли в нас цього вечора. І, звісно, дякую Валерію Гончаруку, кандидату політичних наук. Пане Валерію, дякую вам. Шановні, ми кажемо на цей момент вам дякую. До побачення. Зустрінемося в цей самий час в цій студії завтра і будемо розглядати події, якими буде багатий вже завтрашній день, який буде називатися середа, 15 травня. Залишайтеся в контексті мовлення телеканалу «Київ». Хай вам щастить і до побачення.